Це Собішово, біля Гданська. Маленьке село, далеко від, від центру, далеко від центрів, 15 кілометрів від центру, але таке глухе. І ось я хочу вам показати, як це село себе розвиває. Воно на річці, на острові навіть, з усіх боків каналами оточено. Вони створили тут маріну, місце для паркування яхт, які винаймають люди, плавають, і їм треба кудись зайти в порт, зарядити акумулятори, злити каналізацію з яхти, води набрати. Це вісла, тобто це гирло вісли старе, воно мертве, так сказати, воно з моря вхід має, але до вісли входу немає. Головне русло вісли в іншому місці. І от ця, тобто ця маріна, це стандартно, нічого тут такого. Але ось оце, це така місцина, це капітанат і боцманат, де люди можуть скористатися туалетом і душем. Тут безкоштовно, тут за 2 злотих туалет і душ за 5. Все цивілізовано, охороняється. Кажуть, що боцман тут жінка. Ну, але ми її ще не бачили, бо ми приїхали вже пізно, припливли.